Ми продовжуємо інформувати вас про події міста та області. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. 25 липня у Центральному районному суді міста Миколаєва оголосили вирок у справі про напад на громадського діяча та волонтера Дениса Барашковського. Докладніше далі у сюжеті. Оголошення вироку тривало близько години. Відповідно до чинного законодавства, суддя визнала підозрюваних винними, присудивши позбавлення волі строком на 6,5 років. Потерпілий Денис Барашковський був присутнім на засіданні та прокоментував рішення суду. Цей строк мене удовлетворює. Саме головне для мене в цьому питанні. Цей термін мене задовольняє. Найголовніше для мене – це питання самого нападу на мене. Це не особисте бажання страти або максимальний термін цим двом людям. Важливо було показати у місті Миколаєві, що цей напад на громадських діячів, журналістів, людей, що борються з якимись проблемами, які у місті Миколаєві зустрічаються, і з якимись особистими інтересами, що вони хай не до кінця захищені, оскільки нападу не змогли запобігти силові структури, але хоча б нападники були покарані. Позов щодо відшкодування потерпілому Денису Барашковському моральних та матеріальних збитків задовольнили частково через відсутність доказів. Засуджені мають право подати апеляцію. Спілкуватись із журналістами вони відмовились. Нагадаємо, 12 квітня 2017 року невідомі напали на Дениса Барашковського неподалік від дому. Нападники застосували газовий балончик та пістолет. В результаті чоловік отримав кілька вогнепальних поранень. Правоохоронці кваліфікували злочин як хуліганство. Сам потерпілий пов'язує цей напад із своєю громадською діяльністю – боротьбою проти нелегальних автовокзалів. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Новій Одесі поліція затримала місцевого мешканця за збут марихуани. 20-річному хлопцю повідомлено про підозру у вчиненні злочину та найближчим часом обиратиметься міра запобіжного заходу. 23 липня молодик був затриманий слідчим та оперативними співробітниками Новоодеського відділу поліції одразу після збуту чергової дози марихуани, вартість якої становила близько 300 гривень. Слідчі дії тривають. Вилучена марихуана направлена на експертизу. Проводиться розслідування кримінального провадження, розпочатого за ознаками статті «Незаконне виробництво, вироблення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів», що карається позбавленням волі строком від 6 до 10 років з конфіскацією майна. На цю годину це всі новини. Наступний випуск новин чекайте о 8:30.